Миколаївські міліціонери визнали, у жорстокому побитті молодого хлопця винен їхній співробітник. У ніч на 15 липня до лікарні доставили студента місцевого університету. За інформацією миколаївських ЗМІ, міліціонер бив його ногами по голові, коли той лежав на землі бастями. У хлопця розбита щелепа, зламаний ніс та численні гематоми. Перевірка встановила, до інциденту причетний 21-річний міліціонер одного з райвідділів міліції, який зізнався у скоєному. Зібрані матеріали вже передали до прокуратури для прийняття рішення.